Ці пісні відомі нам з дитинства. Ця музика є своєрідним кодом нашої нації. Та ще зможуть миколаївці продовжити рядки з відомої пісні «Рідна мати моя». Перевіримо. Чи знаєте ви таку пісню, як «Рідна мати моя»? Німножко знаю, але не пою. Давайте я трошки наспіваю, а ви якщо знаєте, то продовжите рядочок. Рідна мати моя, ти ночей. Не доспала. Правильно. А ось скажіть, будь ласка, звідки цю пісню знаєте? Де ви вчали? Ну, навірно, з покоління в покоління передається, застольні якісь пісні. Ну, може бути, в школі коли-то. Рідна мати моя, ти ночей. Не доспала. Правильно. А тепер давайте разом. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Рідна мати моя, ночей не доспала. Рідна мати моя, ти ночей що не зробила? Не доспала. Правильно, розумнички. Давайте спробуємо згадати про рідну мати. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, да? Правильно, а ось звідки ці пісні знаєте? По телевізору, екрану, реклами, концерти. Чи знаєте таку пісню, як «Рідна мати моя»? Знаєте? Ні. А давайте спробуємо згадати. Рідна мати моя, ти ночей. Щось таке слухав. Давайте спробуємо. Я наспіваю перший рядочок. Не відволікайте нас, пожалуйста. Ось так, на маму немає часу. Я багато пісень знаю про маму, але яку? Про рідна мама моя. О, давайте спробуємо. Я наспіваю перший рядочок. Ви якщо згадуєте, то другий продовжуйте. Домовились? Будь ласка. Рідна мати моя, ти ночей не діспала, ти водила мене у поля край села. Чи знаєте пісні про маму? Дівчинка, без коментарів. Ми не хочемо общатися. Про маму без коментарів. А ось такі чудові жіночки точно знають пісні про маму, знаєте? Пісні про маму? А давайте спробуємо. Я наспіваю перший рядочок, а ви якщо згадаєте, то продовжите. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.